Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодійному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде боротьба з недов'язами, сьогодні буде початок нового проєкту. Сьогодні буде дуже багато натхнення і, сподіваюся, дуже багато робіт, тому що легше перетворити в готову іграшку, ніж спочатку її створити. У мене є у корзиночці 6 недов'язиків, я вам їх вже показувала у відео вступ, який я анонсувала на саме цей тиждень. Тут є дві пандочки: є собачка коргі, є єнотик, жирафчик і свинка. Це все іграшки були створені в марафоні Марафон був наших українських майстрів, обожнюю всіх майстрів. Мені подобаються їхні іграшки, але застопорилися ці іграшки у недов'язах, тому що дуже багато було натхнення, різні іграшки хотілося створювати. Ці мастер-класи отримала і на цьому все скінчилося. Було одночасно декілька марафонів, тому вони потрапили на дов'язи. Марафони це дуже круто, це ексклюзивні іграшки, і я себе зловила на думці, що в мене майже скінчилися мої всі ексклюзивні іграшки, і їх треба поновлювати. Тим паче, в компанію до мене у боротьбу з недов'язами долучається моя подруга, моя. Муза, моя натхненниця, і це Надійка. Надійка зголосилася мені допомогти з боротьбі з недов'язами, зголосилася бути моєю правою рукою, мотивувати мене, поскладала вже всі свої недов'язи, сказала, я також разом з тобою буду їх закінчувати. А ви мені вже писали, що це буде єнотик перший або це буде собачка перша. Я вас трішечки здивую, ні. Я візьму на Сьогоднішній день свинку. Саме свинку хочу закінчити першу, тому що в неї лишилася голова і вушка. Здається, там ще віночок на голові був у цієї свинки, якщо не помиляюся. Тут менше всього лишилося роботи, тому буде розпочати цей тиждень саме з цієї хрюшки. І тим паче в мене в наявності хрюшок взагалі немає. Я буду. Потихеньку, поманенькую їх закінчувати. Сьогодні дуже був насичений день. Я сподіваюся, у мене сили вистачить щось закінчити, щось створити вже досить пізно. Але я беруся за роботу, тому що планів дуже-дуже багато. Сподіваюся, моє натхнення зарядить вас на створення якихось чудових, яскравих проєктів, і ви будете також або закінчувати іграшки, або щось новеньке створювати і зловити. Те натхнення, яке зараз мене окриляє. Мені хочеться багато чого, планів, дуже багато. І обов'язково всіми планами, своїми думками буду ділитися з вами на своєму каналі. Мені дуже приємно, що ви підписуєтеся, що ви слідкуєте, що ви підтримуєте мене, надихаєте і інколи дивуєте такими приємними зустрічами, як я проводжу зі своїми в'язальними подругами. Це, взагалі, мотивація шалена. Я пішла далі це все збирати, оформлювати, почну зі свинки, і буду під'єднуватися вам показувати. Вам шаленого натхнення, приємного часу провести разом зі мною в компанії. І давайте будемо створювати яскраві чудові іграшки у дружній компанії. Перша Готова робота у боротьбі з недов'язами. Дуже мені подобається результат і зайняло буквально хвилин 40 закінчити голову, зв'язати вушка і оформити мордашку. Невеличка утяжечка, оченята щоб потягнути, бо без утяжки хрюшка була дуже-дуже смішна. Зараз вона готова, має хвостик, має сукню. Не робила віночка, мені здалося, що вона так швидше буде продаватися. Ця іграшка, коли буде вона без віночка. І ще по мастер-класу подивилася, там ще були крила. Крила також не стала її вив'язувати. Е, мені здається, це занадто для хрюшки такого об'ємного розміру. Е, буде вона в мене ось така ось на вітрині стояти, буде перша іграшка у вигляді хрюшки на моєму ярмарочному асортименті. Хрюшок в мене поки немає. Беруся за наступну іграшку, і наступною іграшкою, скоріш за все, буде жирафчик. Тому що жиравчику там лишилося одяг, і пришити вушка ріжки, зв'язати і пришити, і буде в мене ще одна готова робота. Тому що всім наступним іграшкам треба трішки більше часу. Ні, там ще пандочка є, така досить проста, але не можу знайти відтіночок. Кинулася у тих моточках, які. Приготовлені у недовязі, там немає того чорненького, який мені потрібен. Зараз буду шукати, можливо, ще пандочка буде наступна, ну, скоріш за все, беруся за жиравчика. Дуже мені подобається, коли є результат, і це не може не надихати, тому я продовжую і вам також бажаю гарного натхнення. Є в мене ще готова робота, але поки без гудзиків. Не вирішила, що зробити з гудзиками, і це мій красень жирафчик. Ви тільки подивіться на цю мордашку. Це мастер-клас Тані Янчу, обожнюю її іграшки, обожнюю її у ці мордаті. Шикарні іграшки, котики обожнюю, янголяток обожнюю її в'язати. І ось ще один фаворитик це жиравчик. По мастер-класу ми його мали в'язати плюшовою пряжою, але в мене не було в наявності а, потрібної кількості жовтенького, тому вирішила не ризикувати, а зв'язати з напівбавовни. Чого він так довго лежав у недов'язах? Він же такий крутий, він же такий гарний. Мені дуже подобається результат. Давайте трішечки його. Роздягну і покажу, як він виглядає без одягу. Одяг зв'язався на одній хвилі. Є такі іграшки, в яким потрібно дуже багато часу, які дуже багато забирають сил на створення одягу. Нещодавно в мене був такий левчик, я його в'язала, хотіла його одягти у штанці, але по мастер-класу ті штанці, які рекомендувалися, вони дуже важко далися. А ці штанці, незважаючи на те, що вони з хвостиком, з проймою для хвостиків, вони дуже-дуже швидко зв'язалися. Я отримала величезне задоволення. Натхнення напало на мене вночі, всі спали, була в хаті тиша. Я думала, ну розпочну штанці, там, хоча б ніжки по поєднаю, а там протягом дня потім підв'яжу. Знаєте, не могла зупинитися. Такий був адреналін, такий був кайф, вони так швидко в'язалися. І знову ж таки питання, чого він лежав у недов'язах. Він же такий гарненький, він же такий миленький. Дуже мені подобається, я в захваті. Величезна подяка автору за такі мастер-класи, що не доводиться не перерозпускати, не перев'язувати і в'язати все на одному диханні. Вирішу з гудзиками, які сюди гудзики зроблю, поки лишається він в такому стані, поки ще триває моя боротьба з недов'язами, я продовжую збирати далі іграшки. Не знаю, хто буде наступний буде трішки інтриги, побачите вже у наступному включенні. Але я вже результатом задоволена і сама себе хвалю і навіть дозволила розпочати собі створювати нові іграшки: один недов'яз і одна новенька іграшка. Незабаром вийде ще й таке відео, покажу вам, на що в мене випало натхнення на які новенькі проекти, на які новенькі іграшки. Ось такі мої результати. Ще є дві готові іграшки, і одразу дві в один день я осилила, Осилила, чому безмежно радію, тому що дві готові пандочки в мене є. Ці пандочки в'язалися язали... з плюшки, але я їх знову ж таки зв'язала з напівбавовни. І такі малючки гарненькі поповнюють мою корзинку з іграшками невеликого зросту. Частенько на ефірах в тіктоці питають, чи, чи є пандочки в наявності. В мене були лише жені, по женіному мастер-класу, а тут дивіться, одразу дві новенькі пандочки. Радію, як маленька дитинка. Дуже-дуже вони мені подобаються. Настрій крутезний, настрій гарненький. І лишилися дві важкенькі іграшки. Це єнотики Коргі. Не знаю, осилю я їх в це відео, чи, можливо, вони знову ж таки будуть. Лишатися недов'язами, поки шукаю себе і шукаю своє натхнення. Але, думаю, що треба обов'язково осилити, зв'язати ще оцих ось, ось двох котиків. Ці два котика не в... потрапили в відео, яке я запланувала вам зняти з напівбавовни, не осилила їх до кінця доробити, тому буду зараз дороблювати. І не знаю, подивлюся, можливо, ще одну якусь іграшку з цієї корзинки візьму. Все залежить від натхнення, від вільного часу. Робимо останні закупи на школу, ходимо по канцелярії, скупляємося, одяг підбираємо. Не співпадають у нас з Донею думка стосовно одягу. Трішечки важкувато підлітка одягти. Бідні наші батьки, які з нами так воювали, так мучилися, як ми зараз зі своїми дітками. Пішла далі в'язати, що буде наступне, що осилю, що не осилю, все буде видно і обов'язково вам все покажу. Ось і добігла до кінця моя боротьба з недов'язами. Не все, що запланувала, встигла, але я велика молодець. Велика молодець, тому що вже є просування. Не так сильно вони мене тримають, ті недов'язки, і вже хочеться щось розпочинати новеньке, цікавеньке. І сподіваюся, не тільки розпочинати, а ще й дороблювати до кінця. Не осилила я свого єнотика і не осилила я собачку. Не осилила на цей тиждень на цей проект, але я закінчила ще двох котиків, які не були заявлені у цій боротьбі були в мене комочки, я вам показала лише комочки, а я їх перетворила знову ж таки на котиків. Мої котики такі вже всі знайшли свої нові домівки, тому довелося цих скоренько збирати. І вони були не заплановані. Це знову ж таки іграшки, які. Потребують дуже багато зосередженості, все треба пришити, пузико пришивається, хвостик пришивається, робиться утяжка, робиться пришивання лапок, вусика, мордочки, все вишивається, пришивається, тому мої собачки більш ексклюзивні, і єнотики. До речі, в мене єнотиків, знову один-єдиний лишився, тому що великого вже придбали. І все. Знову буду продовжувати боротися, але я вже буду поєднувати разом з іншими проектами, тому що є в мене по плану нав'язати дуже-дуже багато лялечок. Лялечки будуть різні, великі, маленькі, мультяшні. якісь... Іграшки куміри, не знаю на що натхнення, на що часу вистачить, куди мене занесе. Але я вас також запрошую доєднуватися, підписуйтеся на наш YouTube, слідкуйте за нашим оновленням, слідкуйте за нашими умовами, тому що наступний проєкт буде обов'язково з подарунками, і я незабаром вам зніму відео, покажу, що саме я маю на увазі. Я про проєкт створення ля лялюк. Ось така моя боротьба з недов'язами, ось такий ось у мій проєкт. Пишіть, хто вам більше сподобався із готових іграшок. не всі взяла. Є ще жиравчик і є ще свинка. Вони вже всі спаковані. Чекають наступної ярмарки, чекають, коли я піду працювати. Не знаю, з цими тривогами, з цими вибухами, з цими відключеннями світла, чи будуть ярмарки взагалі. Але натхнення є, натхнення є працювати. Ще нав'язала дуже багато плюшевих іграшок. Незабаром вийде таке відео, покажу, ще з новиночками відео для вас готується, тому не забувайте, слідкуйте, пишіть коментарі і підписуйтесь, якщо ви цього не зробили ще. Вам по традиції бажаю мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Дякую величезне, що були поруч зі мною, що спостерігали за процесами. Бажаю всім гарного настрою і до зустрічі незабаром на моєму каналі.